Нещодавно міська влада виділила земельні ділянки для військових. Зараз же з держбюджету передбачили чи не найбільшу суму для придбання квартир для сімей і родичів, яких загинули в АТО чи залишилися інвалідами. Кошти виділені, це державна субвенція з державного бюджету. Розмір коштів більше 12 мільйонів, 12 322. Вказані кошти будуть згідно сформованого переліку направлятися безпосередньо субвенції вже з обласного бюджету в районні міські бюджети, безпосередньо там, де знаходяться сім'ї, які безпосередньо мають отримати. Житло придбають майже 30 родинам. На кожну з бюджету по розрахункам дісталося 440 тисяч. Але для того, аби отримати ці кошти та купити квартиру, є певні умови. Обов'язковими умовами для отримання квартир є перебування на квартирній черзі і необхідність покращення житлових умов. Квартирами забезпечуються сім'ї загиблих військовослужбовців, а також інваліди першої, другої групи, які перебували на квартирному обліку безпосередньо з учасників АТО. Придбати житло родинам, а це надати грошову допомогу, може міська влада, благодійні організації чи будь-хто небайдужий, тобто обмежень ніяких немає. Зараз же з держбюджету нарахували тільки 2 мільйони гривень. Іншу частину виділять впродовж року. Любов Данче, Роман Шикунець, випуск новин.